Ангели, ці прекрасні істоти, служать Богові і людям. Одного разу два ангели подорожували світом і попросилися переночувати до багатія. Він був негостинним і постелив їм у холодному підвалі. Тут старший ангел побачив діру у стіні і акуратно замурував її. На другу ніч їм випало заночувати у бідної родини. Ті поділилися з ними своєю простою їжею і поклали спати на свої ліжка. Прокинулися ангели від плачу господарів. Здохла їхня єдина годувальниця – корова. І спитав молодший ангел у старшого, як так трапилося? Перший чоловік мав усе, а ти йому ще й допоміг. Друга сім'я має дуже мало, але повелася з нами гостинно, а ти дозволив, щоб у них здохла єдина корова. Чому? Речі не такі, якими здаються, друже, відповів старший ангел. Коли ми спали у підвалі, я побачив у дірі скарб із золотом. Господар був грубий і не хотів робити добро. Я замурував стіну, щоб він не знайшов скарб. Колись тут житиме інша сім'я, і скарб їй знадобиться більше. Коли наступної ночі ми спали у бідняка, прийшов ангел смерті за його дружиною, а я віддав йому корову. Речі і події часто бувають не такими, якими нам здаються. Ми ніколи не знаємо всіх таїнств Божого промислу. І навіть якщо ти маєш віру, тебе ще треба переконати, що все, що приходить, приходить тобі на користь. А це ми можемо зрозуміти тільки з плином часу. Одні люди приходять у наше життя і швидко йдуть. Інші залишаються і стають нашими друзями. Вчорашній день – це прожите минуле. Завтрашній є таємницею для нас. А сьогоднішній – це дар життя, і кожен його момент неповторний. Цінуємо цей дар. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!